На цьому місці в селі Біле Дубровицького району ще в суботу знаходився будинок престарілих. Нині там залишилось тільки згарище. Пожежа, кажуть працівники, розпочалась близько опівночі у спальному корпусі. В приміщенні на той час перебувало 25 пацієнтів. За ними, як це й передбачено штатним розписом, доглядала одна чергова медсестра. Саме вона, почувши запах диму, почала кликати на допомогу та рятувати людей. Я одного хлопця, Сашу, я його знайшла біля дверей, налапала біля дверей і стали витягати, стала кричати, стали підбігати хлопці і допомогли мені витягти. І ще одного хлопчика. Очевидці кажуть, пожежа почалась миттєво, рятувати пацієнтів заважав вогонь та сильний дим. Побіг сюди, вже тут люди були, багато людей було. І почали сокирою бити вікна. Ну, кулаками били, але не можна було розбити, бо пластикове вікно його не можна розбити. Залізли, одного мужчину витягли, віднесли його туди, живого. Потім почали вікна бити, фонариком світим, дим же ж, не видно нічого. Другого мужчину залізли, хлопці витягли, подали, занесли його. Він, правда, 20 хвилин десь пожив, помер. Два пожежно-рятувальних відділення вже через 40 хвилин після повідомлення локалізували пожежу. Однак врятувати з палаючої будівлі вдалося не всіх. 16 людей загинуло на місці. 9 пацієнтів та 2 працівників, які виносили з вогню своїх підопічних, госпіталізовані в Дубровицьку районну лікарню. Діагноз – отруєння продуктами горіння. Стан на даний час усі зараз стабільний, задовільний. Всі оглянуті лікарями, терапевтом, невропатологом, психіатром. Зараз, ну так скажемо, що життю загрози такої немає. Просто я рахую, що треба їм, щоб з ними попрацював психолог. Таку кількість людей вдалося врятувати лише дивом, адже дерев'яну будівлю хоспісу, який понад півсотні років, вогонь знищив майже повністю за лічені хвилини. Причиною пожежі менесники називають необережне поводження з вогнем. Зокрема, кажуть, це міг бути недопалок. Такої версії не виключають і працівники закладу. Також серед причин трагедії називають невиконання приписів, які центр соцобслуговування отримав під час перевірки у вересні минулого року. Залишилося 2 серйозних порушення. Невиконання в плані, який керівник складав і було в приписі. Це перше – відсутня пожежна сигналізація і обробка дерев'яних конструкцій. На місці пожежі оперативно побувала спеціально створена урядова комісія на чолі з віце-прем'єр-міністром Сергієм Тігіпком. Від імені уряду він висловив співчуття родинам загиблих і пообіцяв допомогу. Гроші всім родинам на поховання повністю виділені, все буде зроблено повністю, все від початку до кінця, все буде зроблено за гроші Кабінету міністрів. Кабінет міністрів в понеділок проведе засідання, в понеділок гроші вже будуть в Рівненській обласній адміністрації на рахунках. Вже до осені в Дубровицькому районі буде новий хоспіс. Щоправда, на місці згорілого його зводити не будуть. Під соціальний заклад планують реконструювати частину лікарні в селі Висоцьк цього ж району. Ці будівлі треба будувати за 1,5 місяця. Якщо буде процедура тендера, 54 дні треба чекати, тільки щоб провести тендер. То є пропозиція, щоб постановою Кабінету міністрів було по спрощеній процедурі. Сергій Тігіпко запевнив, що всі формальності будуть вирішені в найкоротший строк, а гроші для нового територіального центру виділять з резервного фонду держбюджету. Вікторія Катерничук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».